Тривожний ранок у тимчасово окупованому Бердянську. У соцмережах повідомляють про вибухи. Над містом здійнявся стовп диму. Ймовірно, є влучання в об'єкт поблизу порту. В місцевих пабліках пишуть, що нині над місцем пожежі кружляє ворожа авіація. За попередніми даними, можливе влучання у полігон російських окупантів. Офіційної інформації поки що немає, проте на відео, яке поширили в соцмережах, чути звуки вибуху та сирен. Ще одна неспокійна ніч у Білгородській області. У селищі Майський пролунав вибух, як повідомляють російські телеграм-канали. Безпілотник нібито атакував будівлю Міністерства внутрішніх справ. Так званий губернатор області також повідомив про обстріл міста Шебекіно. У селі Безлюдівка пошкоджена лінія електропередач. Через це три населених пункти залишилися без світла. Атака дронів на кораблі Чорноморського флоту восени торік – це спланована спецоперація СБУ. А Кримський міст є законною ціллю України. Певні заходи для його знищення українська служба робила, але поки що без деталей. Про це розповів голова СБУ Василь Малюк у фільмі Дмитра Комарова «Рік за кадром». Із врахуванням того, що то був логістичний шлях, який ми зобов'язані були перерізати ворогу, певні такі заходи відповідно здійснювались. Однак якісь деталі, повторюсь, я, вибачте, на загал на камеру не скажу. Відносно ситуації, яка відбулася з Кримським флотом, а саме атаки водними бойовими дронами, Служба безпеки України була відповідним автором того оперативного задуму і реалізовувала. Однак там не лише Служба безпеки України працювала, це ми здійснювали пліч-о-пліч з військово-морськими силами, а також з небайдужими нашими цивільними співгромадянами. І це, до речі, підкреслює, що і цивільні наші співгромадяни також роблять доволі великий вклад в нашу майбутню перемогу. 480 рашистів ліквідували наші військові минулої доби. У Генштабі ЗСУ оновили статистику втрат ворога. Від початку повномасштабної війни окупанти втратили 206 200 своїх військових. Відчутно поменшало них і техніки. Три танки та 7 бойових броньованих машин спалахнули минулої доби. Не стало й 22 артилерійських та 2 реактивних систем залпового вогню. На одну одиницю поменшало і засобів протиповітряної оборони рашистів. Також летіли в Україну 31 дрон і 10 крилатих ракет ворога. Їх збили українські зенітники. У військовому автопарку росіян також зміни. Є відчутні 11 автомобілів та 3 машини спецтехніки. Більше ніколи не поїдуть українськими дорогами. Одну людину вбили росіяни на Херсонщині. За даними обласної військової адміністрації, окупанти 45 разів вели вогонь по мирних населених пунктах. Двічі били по обласному центру. Загалом по області випустили 193 снаряди з різних видів озброєння. Поцілили у житлові квартали, елеватор у Золотій Балці і склад сільгосптехніки у Зміївці. День жалоби за загиблими у Дніпрі. Російська ракета обірвала життя 2 людей, понад 3 десятки постраждали. Всю ніч розбирали завали. Ну а на ранок у Держслужбі з надзвичайних ситуацій повідомили, що завершили роботи. За даними Генерального штабу, напередодні російські терористи двічі били по Дніпру. Спершу вони випустили 7 ракет із системи С-300 та С-400, ну а вдруге застосували «Іскандер». Саме з цієї системи вдарили по медичному закладу. Крім лікарні, понівечені понад 3 десятки багатоповерхівок та більш ніж 20 приватних будинків. Є руйнування на стадіоні, а ще у 3 школах та 3 дитсадках. Били окупанти минулої доби і по області. З артилерії вогонь вели по Нікопольському району, обстріляли також Марганецьку громаду. Жертв і постраждалих немає. У військово-морських силах почав службу бронекатер «Буча». Урочисту церемонію відвідали головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний і командувач ВМС ЗСУ Олексій Неїжпапа. «Буча» – це малий броньований артилерійський катер, який призначений для патрулювання в ближній морській зоні, в річках та лиманах. Також катер може захищати важливі об'єкти морської та річкової інфраструктури, ну а ще протидіяти ймовірним висадкам десанту супротивника на узбережжя. На катері сучасне навігаційне і радіолокаційне обладнання і озброєння для ураження цілей ворога.
керуються дуже добре. Маневреність відмінна. Швидкість дає визначену згідно з тактико-технічних характеристик. Катер спроможний виконувати свої завдання згідно специфікації. Військовий флот – це вимога сьогодення. Було створено спочатку один дивізіон, потім інший дивізіон. Створено безпосередньо орган управління, який буде управляти всіми катерами, кораблями. Дніпро – це орган управління військового флоту. Буча – це вже восьмий малий броньований артилерійський катер, який виготовили на заводі Кузня-на-Рибальському. Він успішно пройшов усі етапи заводських та державних випробувань. Основна унікальність в тому, що він побудований під час війни. Такого досвіду ще, думаю, жодне підприємство не мало. Можна зараз пригадувати, як на підприємстві не було жодного працівника, як ми доставляли людей, в тому числі і за лінією фронту, які там застала ця навала, яка була у лютому минулого року. Ми пам'ятаємо на тому, що з міста Харків нам везли редуктори. Ми пам'ятаємо на тому, що нам допомагали з паливно-мастильними матеріалами, тому що було дуже погано. Це було на початку березня місяця. Без фінансування, яке було забезпечене банком МІП, який належить п'ятому президенту Петру Порошенко, та без його фахівців, які працювали у фонді Порошенка, ми б не могли б вирішити питання щодо добудови. Біля розбитої на дорозі смерті під Бахмутом автівки луцькі волонтери назбирали на новий позашляховик для українських військових. Збір грошей організували кілька тижнів тому. Вже придбали машину і тепер поженуть її на передову. Аби привернути увагу мешканців тилового міста, запропонували їм написати побажання для захисників просто на автівці. Дві автівки, розтрощену ворожими обстрілами та щойно придбану, волонтери вивезли до пам'ятника Тарасу Шевченку у центрі Луцька. Перехожих закликають написати на машині маркером побажання для українських бійців. Люди охоче погоджуються. Вертайтесь живими, вас чекає вся Україна. Для хлопців і дівчат, звісно, неймовірна підтримка там на фронті. Вони будуть знати, що їх тут чекають і що їх люблять. Біля автівок збираються і молоді, люди старшого віку. Щоб Господь дав їм кріпку руку, зірке око. Благодійників, що давали нам більше зброї, боєприпасів, і щоб хлопці вернулися додому. Принесла оберіги, залишила побажання. Віримо у вас, слава ЗСУ, бережіть себе, ви найкраще. Повідомлення для воїнів залишає Ксенія із 4-річним сином Марком. І сердечко, мама. Мамі, я теж хочу. Протягом двох тижнів волонтери збирали гроші, щоб придбати нову машину для бійців 57-ї бригади, які нині воюють у найгарячіших точках. Привернути увагу їм допомагала розтрощена на війні машина. Показати реальність, яка відділяє мирне життя в Луцьку, в інших містах України, від того, що відбувається там. Там така автівка не привернула без жодної уваги. Хлопцям треба відчувати цю підтримку. Ну, це один з методів. Із 200 тисяч гривень на позашляховик левову частку волонтери зібрали завдяки благодійному ярмарку. Щойно назбирали необхідну суму, купили воїнам таку саму автівку лише із правостороннім кермом. Поставили очим хлопцям нічне бачення, щоб вночі могли бачити нормально. Поставили гуму, нову болотяну, щоб проходимість була добра. Тестували, то машина веде себе дуже добре. Найближчими днями позашляховику глянуть на СТО, і наступного тижня він вирушить на Донеччину, на позицію поблизу Бахмуту. Від дня повномасштабного вторгнення луцькі волонтери переправили з Європи на передову близько сотні автівок для військових. Наталія Світлова, Луцьк, П'ятик.